Музей Голодомору в Києві встановив рекорд України. Тут переклали аудіогід експозицією 33 мовами. Це італійська, англійська, перська і мова корінного народу України – кримсько-татарська. Національний реєстр рекордів України цим сертифікатом засвідчує встановлення рекорду України. Найбільша кількість мов музейного аудіогіду – 34 мови. Над проєктом працювали 1,5 роки. У перекладі і озвучуванні брали участь волонтери, громадські організації та студенти Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Ідея такого аудіогіда з'явилася давно, оскільки не всі туристи розуміли, про що йдеться. А керівництво музею каже, найважче пояснити терміни часів більшовицького терору, як то колгосп, бригадир та за що українців морили голодом. Тому правду про ті події вирішили доносити рідними мовами. Кілька років назад у нас така сталася ситуація, що у нас були гості з Кенії, офіційна делегація, і ми зрозуміли, що 12 представників делегації не отримали потрібної інформації, взагалі не отримали ніякої інформації, тому що вони англійською екскурсія була, а вони не володіли англійською. І тоді в нас виникла ідея, що музей Голодомору має бути доступним для кожного відвідувача, для кожного громадянина нашої країни, для кожного гостя нашої столиці. Послухати екскурсію можна через спеціальний пристрій. За переліком вибираємо одну із цих 34 мов. Перша мова, звичайно, українська. Є коротка екскурсія, є оглядова екскурсія, яка там на 40 хвилин. Тут вказується, з якої локації в яку переходити, тобто не виникне там труднощів, куди йти, як рухатися. Все докладно коментується. Подібні аудіогіди – рідкість не лише для України, але й для всього світу. Наприклад, у Ватикані звукові екскурсії пропонують 38 мовами.